Даю водичку. Скоріше зробить машину і випустіть, щоб били орків. Ось так в польових умовах військовослужбовці 118-ї окремої механізованої бригади ремонтують пошкоджену техніку побратимів. Для прикладу, позаду мене знаходиться БМП-1. Вночі вона виконувала ще бойові завдання. Далі її вивезли, аби військовослужбовці швидко її відремонтували. Виїжджають вони на, так би мовити, мобільній майстерні, де знаходиться весь необхідний інструмент, аби швидко повертати техніку до виконання бойових завдань. Мені на 19 головку і рожковий. Ми ремонтуємо, щеплення підводимо і ремонтуємо бортову на БМП. Нам треба підвести щеплення, щоб воно не буксувало і машина могла продовжувати їхати. Буває, що уходить день, а буває, уходить і три дні. Буває, за час можна все зробити. Все залежить від поломки. Що ви вже ремонтували? Що ви вмієте ремонтувати? Паладіна ремонтували, веху ремонтуємо. Все у техніку ремонтуємо. ТЗМ-ки, Вольви, ЗІЛи, все ремонтуємо. А якось до техніки проговорюєте? Приговорюємо. Так, приговорюємо. І вона нас приговорює. І вона нас приговорює, і ми її приговорюємо. То нормально. Лагідними писливими словами. Якими хочеш, як тільки можна. Є техніка приходить, що пробита там осколками, тим їх треба заварити, залатати, ми цим не займаємося. Ми займаємося текучим ремонтом. Гусянки поміняти, бортову там, регулювати, там, мотора замінити, коробку замінити оцим. Ремонтна рота складається з декількох підрозділів. У нас є підрозділ, який ремонтує стаціонарно. На базі там ремонт производиться як бронетанкової техніки, равіцької, тобто ракетно-артилерійського озброєння, так і автомобільної техніки. Так і є візні групи, які виїжджають по потребі підрозділів наших бойових на поближче до позиції, на місці ремонтують. Якщо вони на місці не можуть відремонтувати, вони забирають, евакуюють цю техніку на наші стаціонарні пункти, і там производиться повний ремонт. Якесь удосконалення, наварка захисту, як от проти дроновий захист наварюється на техніку. Цей захист захищає таким чином, що граната від РПГ не може пройти за місцевими листами, вона б'ється, деформується і струя кумулятивна струя виходить раніше не на броню, безпосередньо, а на відстані 40 см від броні. І це рятує як машину, так і екіпаж, який знаходиться внутрі машини. Це саме для такого протитанкових засобів, такі як ПТУР, РПГ, АГС, СПГ. А від FPV тоді треба, щоб зверху щось було? Так, в основному FPV б'ють зверху по моторному відсіку і по відсіку моторний, і тут по бокам б'ють. Ну, і вона закривається зверху, щоб удару зверху не зазнала машина. Ззаду трошки, спереду, тобто наварюється таке купа вокруг машини. Ставлять реби, щоб вони не долітали. У нас тягач розчитаний до 20 тонн. Щоб тягнути, то більше танки такі ми не тягаємо. Ми легко броньовану техніку тягаємо. Тобто БМП, БРДМ, МТЛБ, такі. Якщо приходить техніка, є ще совєтського образців техніки, все БМП, там БТР, МТЛБшки, то да. А якщо приходить, є техніка, яка нова приходить, і імпортна, то тоді вже да. Ми перший раз з нею сталкуємося, і якщо не полізеш, не сам своїми руками не перебереш, то і знати не будеш. Вот, все это как бы, все присутствует, все ящики полные, все есть. Напильники для ручной обработки, сверла, все, что надо, все всегда под рукой. Да. Есть что старое, что новое. У нас есть палатка, которую мы ставим. В непогоду туда заезжает БМП, и мы ремонтируем ее в палатке. Этот станок так точильный. На него круги есть, все работает, все подключаем 120.
От гамак. Раз. Раз. Все, и человек спит. Это экстренная ситуация, когда выезжаем на работу, не получается за сутки сделать, за день. Остаемся на ночь, переспали немного, перекимарили и дальше работаем. Машина, вона як майстерня виконує свої обов'язки, але вона не є мобільною, вона є великою мишенью для противника. Одна людина завжди за небом наблюдає. Якщо що, то треба викриття і ждати. Це 17 рушковий. Пошло. Ну все, тут зробили. Коли хлопці, які приїжджають, скажімо так, з нуля, з бойових, і ми виконуємо роботу, і вони цим задоволені нашою роботою, і ми постійно, скажімо, відчуваємо потребу в своїй роботі. Коли ремонтуємо техніку і ну, все вийшло, то, ну, звісно, певне задоволення, що вийшло, зробив, і ми змогли, скажімо так. Треба ремонтувати, щоб робила машина і їхала на бойову. І щоб хлопці були всі живі і здорові. І поверталися на машинах цілих і невредимих. Всі розуміють, що ну, вийде техніка, буде машина, врятує чиєсь життя, проведеться евакуація. Вона врятує одне життя, а це вже досить багато. Коли ми доремонтували машину, вона з цими пошкодженнями не приходить. Вона може прийти з другими пошкодженнями, або просто вже не буде що там ремонтувати. Будемо запускати. Ми заправимо. Заправка і... топливо, перевірка всіх мастин. Да. Рідин, охолоджуючих. І в бой.